Зброю, що відправляли для України закордонні партнери, військова амуніція та артилерія, а також трофеї, що здобули українські захисники у боротьбі з ворогом. Все це можна знайти у мандруючій виставці, що влаштували тересвянські волонтери. Цього дня експозицію представили з особливої нагоди. Адже у День добровольця своє день народження міг відзначити мужній захисник, герой Віталій Бенчак, який віддав за батьківщину найдорожче – власне життя. Виставка присвячена одному з них, Віталію Бенчаку Туру, уродженцю Тересви, який загинув півтора роки тому. Ми з вами якраз бачились, коли відкривали меморіальну дошку. Нам передали із музею у Павлограді Браунінг. Кулемет натівський. Оце, ну, мабуть, самий цінний експонат зараз, що з'явився у нас у музеї. Є ще багато мілких залишків, що поприносили. Тубуси є, гранатомет сучасний, теж 60-міліметровий, яким передає нам НАТО. Так, по дрібничках, в принципі, в дворі вже стільки експонатів, що воно в мене не поміщається, що можна би продублювати, треба більший автомобіль купувати. У автомобілі, що переобладнали під мобільний музей війни, зібрали експонати, з якими щодня працюють наші мужні захисники та захисниці, аби вкотре переконатися, якою ціною Україні дається свобода та незалежність. На жаль, сумна частина експозиції присутня також. Це виховний процес, вони ж ростуть під час війни. І тут від цього не втечеш, не заховаєшся, нікуди не дінешся. Прийшовши, подивившись нашу виставку, може дитина задумається вдома, запитає, чи в школі, що, де воно, як відбувається, звідки це взялося. Ну, це ми, я думаю, що саме така мета. Біля виставки зібралося чимало жителів громади, більшість з них – молодь. Хлопцям та дівчатам цікаво поглянути, що використовують наші бійці у боротьбі проти окупантів. Та зізнаються – цікаво та водночас боляче. Виставка цікава тим, що ми дізнаємося, які є реалії подалі від нас, і можемо побачити це вживу. Більше мене зацікавило ці великі пілодя, та також плакати з надписами різними. В нашому закладі проходить збір пластмасових кришок для виготовлення протезів для військових, а також діють різні збори для донати для ЗСУ. Патріотичне виховання молодого покоління зараз як ніколи потрібне, адже діти, як ніхто, боляче переносять події, що зараз відбуваються у рідній державі. Щоб учні пам'ятали, знали і в той же час допомагали якимось чином нашим захисникам, хоча б морально, щоб вони, якщо йшли вулицею, побачили захисника, щоб вони йому подякували за його труд, за його відданість, за його захист. Захід мав і благодійну мету. Поряд з експозицією волонтери розмістили скриньку для зборів. Кошти, що донатили присутні, спрямують на закупівлю автівок та всього необхідного для наших військовослужбовців.